Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Минулого тижня бізнес-омбудсмен України Роман Ващук оприлюднив власне розслідування історії із блокування податкових накладних. Це блокування за останні кілька місяців перетворилось, мабуть, на найбільшу проблему для української економіки. Звісно, якщо не враховувати нашу взагалі найбільшу проблему. Так от, майже 40% українських платників податку на додану вартість відчули, як держава просто пхає їм палки у колеса. І тут мені треба зробити трохи довший вступ. Якщо ви в курсі цієї проблеми, можете відразу промотати на нашу розмову із паном Романом Ващуком. Якщо не зовсім в курсі, я спробую пояснити. Отже, як працює сплата і повернення податку на додану вартість, давайте на якомусь максимально спрощеному прикладі. Ну, наприклад, я завожу в Україну за кордону кіз і продаю їх на ферму. Із цих кіз я плачу державі податок на додану вартість ще на митниці. І коли я цих кіз продаю фермеру, я роблю відповідну націнку, щоб повернути собі гроші, потрачені і на кіз, і на цей податок. Ну і ще я маю собі щось заробити, звичайно. Тобто фактично фермер оплачує серед іншого мій податок на додану вартість. Далі фермер доїть цих кіз, робить із молока сир і продає сир в магазин. Він теж робить свою націнку, щоб відбити свої витрати і на кіз, і на козячий податок, який вже заплатив. І цю націнку покриває вже магазин. І коли вже магазин продає цей сир у роздріб людям, він теж закладає у ціну сплачений ним сирний податок і перекладає його на кінцевого споживача. Але в такому разі виходить, що за одну партію зробленого сиру держава збирала податок 4 рази. Із мене, із фермера, з магазина і з покупців. І це вийшов би дуже дорогий сир. Тому на кожному етапі, крім останнього, держава повертає зібраний раніше ПДВ постачальникам. Тобто і я, і фермер, і магазин маємо право повернути собі ту частину податку, яка була закладена у ціні кози чи сиру. По суті, ПДВ мають платити кінцеві споживачі товару і лише вони. І ось на цьому етапі з'являється спокуса обдурити державу. Наприклад, фермер насправді продав свій сир на базарі з націнкою за готівку, а в податковому звіті записав, що продав його дешевше якомусь магазину, який існує лише на папері. І на додачу від виторгу він отримує відшкодування ПДВ, ділиться ним із корумпованим податківцем і усі у виграші, крім держави. Звісно, це максимально спрощена схема, і реальні податкові скрутки, вони набагато довші, складніші, і їх набагато важче помічати і виявляти. В Україні махінації з ПДВ досягли, можна сказати, високого мистецького рівня. Цікаво, що ця не зовсім очевидна корупційна історія дуже серйозно вплинула на долю України. Свого часу режим Януковича настільки захопився розкраданням державного бюджету через махінації з поверненням ПДВ, що в певний момент державі просто перестало вистачати грошей на зарплати і пенсії. Тоді Януковичу довелось позичати гроші у Путіна. За це Янукович розрахувався відмовою від євроінтеграції України. Через це на Майдан вийшли студенти. Ну і що було далі, ви, мабуть, самі пам'ятаєте. Отож, коли ми прогнали Януковича і всього шайку з України, виникло питання, що робити із цими схемами розкрадання державних грошей. І вже в 2017 році в Україні почала працювати з СМКОР – система моніторингу податкових накладних і критеріїв оцінки ризику. Грубо кажучи, це виглядає зараз так. Коли я продаю козу фермеру, то маю зареєструвати в системі податкову накладну. Ось я маю козу, за яку я заплатив 200 гривень податку, ось я продаю її фермеру для його виробничих потреб. Це значить, що фермер заплатив мені за козу на 200 гривень більше, ніж мав би. А значить, має право у майбутньому заплатити державі ПДВ на ці самі 200 гривень менше. Це називається податковий кредит. Система СМКОР – це комп'ютерна програма, яка автоматично, без втручання податківців, оцінює цю податкову накладну, оцінює податкову історію, як мою, так і мого покупця, і якщо ця операція видається їй чомусь підозрілою, вона її блокує. Блокує продаж кози, і в такому разі я вже маю іти в податкову на якусь там комісію і там доводити, що це справжній бізнес, а не махінація з метою видурити з бюджету гроші. І ця система більш-менш працювала адекватно до жовтня минулого року, коли щось у ній поламалося. Власне, що сталося, які воно має наслідки для усіх нас, і що з цим всім тепер робити, я поговорив із бізнес-омбудсменом Романом Ващуком. Пане Романе, вітаю вас, радий вас чути і бачити. Раді нагоді поспілкуватися з вами і з глядачами, слухачами.
Пане Романе, ваша посада звучить як бізнес-омбудсмен, тобто ви є представником і захисником прав підприємців українських. Ви скажете, що ця історія з блокуванням податкових накладних – це, власне, справа для вас. Коли ви звернули увагу на цю історію і почали своє розслідування? Я думаю, це було десь так в місяці листопаді, коли почалася реакція на жовтневі зміни до порядку 1165. Це одна з тих закодованих назв, що я їх сам вивчав, і, напевно, слухачі почують трошки про неї від нас. Це все-таки досить маловідомі для загалу документи, які регулюють, яким чином, що дозволяється порядком, що можна витягати від податків, які можна кредити отримати і так далі. Були значні зміни досить раптово впроваджені в жовтні, і наслідки вже давали про себе знати вже в листопаді. Ви на брифінгу так досить іронічно назвали ці зміни великою жовтневою податковою революцією. Вони справді були аж таки революційні? Ну, вони мали певні революційні наслідки. Знаєте, ми в Раді бізнес-омбудсмена вже систему цю моніторингу ризиків довкола податків спостерігаємо від того часу, який запустили тому 6-7 років. І коли в 2019 році блокування торкнулося 3,5% українських підприємств активних на той час, то вже в четвертому кварталі 2022 року 40,4% українських фірм активних, тобто ті, що взагалі подавали якісь документи щодо податку на додану вартість, їм зупинили принаймні одну податкову накладну. А якщо подумати, що всі ці продавці ще мають покупця і мають пов'язаність із іншими фірми, то це більше, ніж половина бізнесу українського, де принаймні частина їхніх операцій зупинилася діями податкової. Ну, важко собі уявити, що більше половини українських підприємців займаються махінаціями з відшкодуванням ПДВ і намагаються видурити гроші в держави. Тобто тут йдеться, власне, про створення якихось штучних перешкод. Таке, принаймні, в мене враження виникло. Ну, мені здається, що було таке бажання певних чинників, як Міністерство фінансів, так і податкові, щоб ще більше прикрутити схемщиків, а це явно не є більша половина українського бізнесу, їх там є якийсь процент. Сама система, так як її задумали, вже десь так 2/3 тих схем прибрала. Тут йшлося про те, як дисциплінувати чи зліквідувати із обігу тих, що лишилися. І вибрали, знаєте, таким, замість працювати делікатно, там, скальпелем, то ви рішили молотом прибити геть усіх в надії, що хтось поганий при тому постраждає. Ну і, звісно, реакція бізнесу була голосна і дуже-дуже негативна. Тобто виглядає так, що якщо я зараз підприємець і займаюся якимись бізнес-операціями, щось продаю і щось купую, то в 40% випадках, грубо кажучи, якась ця операція моя не пройде. Та її заблокують, і потім я вже повинен доводити в якийсь спосіб, не зовсім зрозуміло мені який, що я не схемщик, а справжній бізнесмен. Так, ну це так в листопаді, грудні, тепер уже, правдоподібно, десь так ближче 25%, бо все ж таки були певні зміни зроблені в кінці грудня і знову в лютому, щоб трохи злагодити враження і практику від цих рішень. Але так, і щоб не зустрічатися з цим блокуванням, вам, правдоподібно, запропонують подати так звану таблицю. Тобто це така документ, який пояснює, що ви купуєте і що ви на кінці продаєте. Який зв'язок між тим. Звичайно, це найскладніше зробити для виробництва. Для торгівлі це простіше. Для виробництва найскладніше, тому що ви берете і ви перетворюєте щось одне, щось інакше. І скажімо, як подасте таблицю, її подобають. Позитивному випадку.
Але раптом ви тоді міняєте асортимент. Тому що треба буде нову таблицю подавати. І наш аргумент в нашому звіті, і тому, що я від того всю представляв, це те, що, скажімо, пекарня не повинна бути змушена пояснювати, що вона випікає хліб. Це є самозрозуміло. Ми мали один випадок кілька місяців тому сімейної молочної ферми, де податково не вірила, що ця сімейна ферма має корів і продає молоко. І потрібно було подавати фотографії корівника поодинокої великої рогатої худоби, і щоб доказати, що таки ця молочна ферма виробляє молоко. Отже, в тому стані війни, в тому стані, де, зокрема, від жовтня до лютого постійно переривалося електропостачання, накладати на бізнес ще ці додаткові адміністративні видатки. Бо для того, щоб розблокувати накладну, Міністерство фінансів вважало, що потрібно годину, бізнес там каже, що потрібно мінімум 12 годин праці. На кожного накладного юриста, так, щоб розблоковувати. Ну, деякі можна гамузу, так сказати, якісь споріднені. Щоб виготовити цю таблицю, щоб подати таблицю, щоб потім з регіональною чи центральною комісією податковою продискутувати цю таблицю. Це все час. А час – це гроші. Отже, наш аргумент, що повернутися до автоматизованих, так би сказати, начал цієї системи, це вийде корисно для держави, а абсолютно корисніше для платників податків. Власне, у своєму звіті про це розслідування ви закликали державні органи відмовитися від ручного керування автоматизованою системою. Тобто виглядає так, що ця автоматизована система вже не є автоматизованою, або вона автоматизація виключена так, що прибиває половину всіх процесів. Так, ну або алгоритми так наставлені, що вони раптом зупиняють автоматично більшу там десь так половину, ну четвертину до половини платників, які тоді вже мусять особисто розмовляти. Дехто нам закидав, що дехто навіть хоче домовлятися про реєстрацію. Але навіть, скажімо, в такому найбільш шляхетному виді використання цього інструменту, що відбувається? Це відбувається така неофіційна податкова перевірка. На загал, як ви знаєте, Міністерство економіки і уряд взагалі старався зменшити навантаження перевірок для фірм у воєнний час. Що діється з цим використанням системи ПДВ, є, що кожна накладна, яку треба розблокувати, це нагода для такої виховної розмови, де податкова каже фірмі: от ми дивимося на вашу накладну і починаємо думати, скільки у вас працює працівників, скільки ви їм платите, який у вас бізнес-план? Знаєте, ми вже, це наша позиція Ради бізнес-омбудсмена, і ми вже писали документи, які потім використовувалися у фірмах в судах, де ми кажемо, що роль Державної податкової служби не є бути якимсь коучем із бізнес-стратегії для фірм. Так довго, як фірма не порушує закон, питання, чому вона має стільки, не якусь інакшу цифру там працівників, не є проблемою податківців. Вони через цей механізм стараються проводити ті перевірки, що їм в великій мірі заборонили проводити, щоб не перешкоджати бізнесу. Або до яких вони мусили підготовитися по-інакшому, чи подати якусь серйознішу аргументацію. А тут є нагода при кожній накладній мати потенціально таку дискусію. Раз, якщо я веду чесний бізнес і мої податкові накладні починають блокувати,
значить, я не можу купувати, чи я не можу продавати, я не можу вести свою роботу. Які це наслідки для мене має? Наскільки це серйозно для бізнесу? Чи це їх дратує, чи це ставить під загрозу їхню роботу? Це залежить частину від розміру саме цих накладних, скільки там грошей, матеріальності, і від того, чи ви велика, середня чи мала фірма. Для великої фірми заблокування там одної-двох накладних на незначну суму не відіграє великої ролі. Для середньої фірми, якась велика, скажімо, сума, яка йде в мільйони гривень, заблокована накладна, це означає, можливо, перекрити кисень для цілої фірми. І ми тоді заходимо в пов'язану сферу, а то є так звана ризиковість. Коли кажуть, ага, ви тут або самі подаєте підозрілі накладні, або ви купували, продавали щось із фірмами сумнівними, тим самим ви стаєте ризиковим підприємством. І це вже, для, зокрема, для менших фірм є мало що не вироком смерті, бо дуже важко вийти з цього становища. Ми працюємо через скарги із фірмами, їм допомагаємо. Але бувають ситуації, коли закривають одну фірму, створюють другу, просто тому що юридичні вимоги для того, щоб сперечатися, подавати скарги, апеляції, такі, що легше просто перейти на іншу корпоративну юридичну особу. Ще один аспект української системи, порівняно з іншими країнами, є, що в українську систему бізнес сплачує наперед. Так що ви, скажімо, державі сплачуєте цей податок наперед, і тоді в розрахунку, що воно автоматично вам повернеться назад, коли відбудеться ця вже транзакція. Бо податок на додану вартість є такий, що добре, ми всі знаємо, що як йдемо з чим там до крамниці, великої крамниці, де беруть ПДВ, що отримуємо рахунок, і там пише. Тут 20% ПДВ, тут може десь 8%, але переважно 20% ПДВ. Ми остаточно як покупці платимо. А в виробничому і гуртовому і деталічному ланцюжку кожен, що продає, отримує зворот, щоб, бо інакше цей податок би множився безконечно. Так що є такий ланцюг, де кожному повертають податок на додану вартість, аж поки остаточний покупець не заплатить повної суми. Але в українській системі ви вплачуєте ті гроші, вони там висять. В теорії вони мали вам автоматично повернутися, а тут раптом кажуть, а ні, подискутуємо. Так що ці ваші оборотні кошти, які ви вже заклали, там висять. Ви тоді не можете їх вживати на щось інакше. І, зокрема, знову ж таки, тепер ситуація йде через війну, майже неможливо отримати позички чи інші форми фінансування, вимивати оборотні кошти із фірм є дуже шкідливо, тому що вони не мають інших джерел фінансування. Щоправда, держава може штучно збільшити кількість грошей в бюджеті, притримавши. Ну, але це тимчасово, ці гроші все рівно треба буде рано чи пізно повернути. Так, але якщо, і це можливо так часом буває, що з тої чи іншої причини ви мусите показати певний, певний рівень, чи то для МВФ, чи то для перевірки Кабміном, чи так, ви кажете, дивіться, гроші є. То, що їх за два місяці вже не буде, або що їх відсудять за рік, то вже вас не обходить, бо ви свою таку сіомінутну потребу показати кількість грошей в бюджеті виконав. 95% справ, коли підприємці оскаржували у суді блокування податкових накладних, вони ці справи виграли. Наскільки цей шлях боротьби за свої гроші з державою є прийнятним? Ну, він є прийнятним, але він є довгим і він є дорогим, як для підприємця, так і кінець кінців для держави.
Переважно це триває рік-півтора. Зорські гроші зависли до того часу. Ви їх не маєте, не маєте доступу до них. І тоді держава мала таку звичку, що вона не зразу виконувала судові рішення. Хоч в Конституції, в законі прописано, що вони мають того самого дня бути виконані, а ми вже мали справи, де ми ходили на експертні групи про вироки, які вже не виконуються рік, наприклад. Тобто рік на судовий процес, ще рік на виконання цього судового рішення, ну і за два роки ці гроші вже знецінюються, це вже буде зовсім інше. Це частина, так, і невідомо, що ви мусили вже зробити, щоб врятувати фірму в між часі. Так що це є, значить, несприятливе для бізнесу, несприятливий підхід, і його треба кардинально міняти. Є, очевидно, люди, які вважають, що треба взагалі знести чи податок на додану вартість, чи взагалі всяку систему моніторингу. Ми не є прихильниками цих поглядів. Ми розуміємо, що це податок, який прийнятий майже всюди в Європейському Союзі, що мусить бути якась система моніторингу. Але треба... Ми опинилися із складною системою, яка вимагає великих фінансових вкладів зі сторони бізнесу, яка не дає обіцяної автоматичності і оперативності у положенні питань. Так що або ми пропонуємо відновити автоматичність і оперативність, бо інакше важко оправдати той адміністративний і фінансовий тягар, який накладається на український бізнес. Ще один неформальний спосіб вирішити це питання – це знайти людину, яка знає людину. Там Данило Гетьманцев пропонував свої послуги в цьому напрямку. Або можна старим добрим способом знайти, кому занести гроші. І на вашу думку, наскільки ця система, ця практика блокування податкових накладних є корупційною? Чи не виглядає це, що податкові створюється новий штучний бар'єр, який вони можуть так припіднімати за гроші? Ми чуємо від підприємців, хоч вони не завжди готові підтвердити це якимось письмовим актом, що до них підходять, хай за 1%, за 1.5%, от проблему можна розв'язати. Я знаю когось, той хтось знає когось іншого і так далі. Так що, навіть якщо б це були дуже рідкісні якісь випадки, але ця ситуація, такий розвиток системи створює великі корупційні ризики і можливості. І тому це ще одна причина, чому треба швидко і оперативно міняти. Нам обіцяли, і це було в розмові як з Міністерством фінансів, так і з податковою службою, і потім він це підтвердив у себе на телеграмі, пан Гетьманцев, що запропоновані нами зміни, рекомендації на щодо повернення до цифрової системи і повернення до системи, яка повертає нас більше до презумпції невиновності платника, що це все мало би протягом наступних місяців бути вже впроваджено, що він підтримує більшість наших рекомендацій. Так що ми будемо за тим слідкувати і вважаємо, що зацікавлені медіа, підприємці, бізнес-асоціації також повинні це припильнувати. Я, власне, у коментарях до звіту про ваше розслідування, у коментарях керівників бізнес-асоціацій дивився, як вони оцінюють цю ситуацію, які слова вони використовують. Там були такі слова, як несправедливий тиск, виклик принципам правової держави, руйнівні дії держави. Крім того, підприємці, з якими я спілкувався неформально, теж мають свої епітети із тих, які можна в ефірі сказати, з цензурних, це саботаж і економічна диверсія. Я не зовсім розумію, навіщо це потрібно зараз державі. Є гіпотеза, що вони малюють кращу картинку фінансову в державній, в системі економіки України, ніж вона є насправді для когось. Чи може тут бути якийсь злий умисел насправді, чи це просто помилка, на вашу думку?
Я думаю, що це є, воно є, я не думаю, що це є якась відверто шкідницька робота, вона має дуже шкідливі наслідки. Це є, так, спроба показати якісь фіскальні успіхи там, де їх інакше тяжко здобути, але це відбувається абсолютно неоправданою ціною для реального українського бізнесу. Ну, приблизно зрозуміло, наскільки це шкодить українському бізнесу, наскільки це шкодить українському суспільству і українській державі, тому що, ну, мені здавалося, що держава, як утримувач цього податку, вона була б навпаки зацікавлена, щоб всі ці ланцюжки відбувалися швидше, щоб товар швидше доходив до кінцевого споживача, щоб цей кінцевий споживач платив податок і держава отримувала ці гроші. Ну, воно так, але держава, притримуючи гроші, ніби їх принаймні на папері отримує. А декому це на папері дуже важливо. Воно просто знову розрятрює старі рани у відносинах між українським бізнесом і українською державою. Я б сказав, що було таке перемир'я в перших місяцях повномасштабної війни, а вже так від липня-серпня ця така відверто фіскальна стратегія прикручування гайок знову поновила всі травми українського бізнесу, і люди почали говорити про те, що от уже кілька років вони не чули, щоб до них якісь рішали, підходили, а тут вони знову з'явилися. Так що як це часто буває, щось, що продається як підвищення там безпеки, як закручування гайок, фактично дає абсолютно протилежні результати. І тут я знайшов ще одну цитату. Денис Шмигаль на засіданні уряду цього тижня сказав, я процитую коротко, усі податки, які платять громадяни та бізнес, підуть саме на оборону та безпеку, підуть на нову зброю, нову техніку та краще забезпечення для української армії. Тобто, ну, бізнес і ми всі, як споживачі і кінцеві платники, в тому числі ПДВ, фінансуємо оборону України. Так. Ну, тоді це знову ж таки виглядає як така ненавмисна диверсія. Ну, знаєте, то залежить, де ви є в тому ланцюжку. Ви можете думати, що от ми відсіджуємо більше для армії, але, знову ж таки, ви одного місця вицілили більше, але ви зменшили те, що буде за місяць чи два. Це короткозорий такий підхід. Дійсно, якщо йдеться про теперішній український бюджет, то наші іноземні партнери покривають всі невійськові видатки, а все те, що Україна сама збирає, іде на оборонку. Так що, але це вимагає виваженого підходу, який шанує бізнес і розуміє, що, знаєте, було згадано колись про обскубування гуски. Тут важливо, щоб не скрутити гусці картки в цьому процесі. Звісно, що боротьба з шахрайством і навіть відохочування надмірної так званої оптимізації. Держава може цим займатися, але не повинно бути більше, навіть кажуть, рубають ліс, летять тріски. Дерево повинно бути, сума дерева повинна бути більше, ніж сумою трісок. А в даний момент баланс є такий, що трісок більше, ніж, я думаю, корисно спілених дров. В українській політиці інколи працює таке правило, що перед публічною комунікацією про якусь проблему відбувається непублічна комунікація. І коли ця непублічна комунікація виявляється вже неефективною, тоді вже виходять на публіку, на люди. Чи ви б мали якісь неформальні, непублічні розмови з урядовцями, з податківцями, чи ви відразу це розслідування почали робити на публіку публічно? Ну, ні, ми зробили розслідування, але ми його перед тим, як його
оприлюднили на прес-конференції, представили як Міністерству фінансів, заступникам міністра, так і голові комітету податкового у Раді, так і Державній податковій службі. Так, щоб дати їм нагоду дати нам певний фідбек, ми врахували кілька зауваг, які вони нас подали, ну, там уточнили деякі чи то цифри, чи то процедурні моменти, але в принципі тональність звіту це не змінило. Але я кажу те, що ми цим, я думаю, здобули і будемо старатися на цьому настоювати, є те, що якраз голова комітету казав, я більшість ваших рекомендацій приймаю, будемо їх впроваджувати. Так що і саме це ми будемо відслідковувати. Тобто ви з грубша залишились задоволеними їхньою реакцією на той звіт, який ви показали їм спочатку, так? Я би сказав так, що я був з грубша задоволений реакцією пана Гетманцева. Ми мали досить такі, скажімо, енергійні дебати із представниками Міністерства фінансів. Державна податкова служба сказала, хочемо сісти з вами і переглянути в деталях ваші технічні рекомендації. Мали 10 таких в самому звіті, плюс ще 20 технічних рекомендацій. Ми збираємося до них звернутися, мабуть, наступного тижня, щоб мати цю зустріч і проговорити не тільки загальні принципи, але як точно можна виправити ситуацію вже. Ще одна деталь цієї системи оцінки ризиків, яка зараз працює, наскільки я розумію, то критерії, за якими визначають, яке підприємство є ризикове, яке не ризикове, вони таємничі, їх немає в вільному доступі. І я бачив таке пояснення, що це зроблено навмисно, мовляв, якщо їх оприлюднять, то буде легше формувати схеми, щоб їх обходити. На вашу думку, вони таки мають бути публічними, чи нехай далі залишаються десь там в таємниці? В наших рекомендаціях ми кажемо, що їх, можливо, не треба публікувати, але чи то в кабінеті платника податків, чи в комунікації, податківці повинні свої сумніви висловлювати ще перед тим, як блокувати, щоб дати фірмам нагоду, якщо потрібно змінити поведінку і оминути блокування. Тобто або подавати пробні накладні, або вказати їм на загальні параметри, які передбачені. Знаєте, наприклад, можуть сказати, ви фірма, яка мала б затруднювати висококваліфікованих інженерів, але у вас чомусь всі на мінімалці. Якось так. А в порівнянні з вами пересічна платня по сектору є на 120% вище. І це вже є сигнал, що фірма може в якійсь мірі достосуватися до цих реалій. Ми самі мали внутрішньо довші дискусії про те, чи потрібно формалізувати ці вимоги. Ясно, що кожен критерій до кінця прописати і опублікувати не можна, бо якась дискреція в головах податківців десь буде, ну, в кожній країні існує. Але йдеться про те, щоб були вбудовані механізми, які дозволяють доброчесному бізнесу підкоригувати свою діяльність, щоб ненароком не попасти під критерії ризиковості чи блокування. Принаймні, мати загальне уявлення, за якими правилами вони грають з державою. Так, так. Без того, щоб з того творити якісь такі, знаєте, 10 заповідей викарбованих на кам'яних плитах. Той такий Данило Гетьманцев цієї середи на бізнес-форумі одному анонсував, що вже до кінця березня цю систему знову підкрутять, але вже в інший бік. Критерії, за якими визначають ризиковість, послаблять. Ви маєте на це надію? Чи не станеться так, що закрутили там гайки на 5 оборотів, а відкрутять на 1/4 і скажуть, ось покращення? Це якраз буде предмет наших дискусій про технічні рекомендації і нашого, так сказати, більш публічного такого нагляду на виконання тих рекомендацій, що він сказав, що він на загал приймає. Так що я мушу сказати, що я більш трохи оптимістичний, ніж я був перед
опублікуванням нашого звіту, бо я думаю, що принаймні в податковому комітеті Верховної Ради, і це значить, мабуть, і деяких науково-податкових структурах, люди зрозуміли, наскільки шкоди було зроблено тими рішеннями, які прийняті минулого року. І це шкода, яка є економічна, але в неї також шкода щодо настроїв бізнесу, які дуже важливі для перемоги України. Чи є якась міжнародна реакція, якщо міжнародна спільнота посадила нас на таку фінансову крапельницю і вливає постійно гроші? Як вони ставляться до того, що ми тут свої податки просто прибиваємо? Знаєте, я поки що ще якоїсь більшої реакції не бачу. Це є, хоч воно питання важливе, але воно є досить таке специфічно технічне, і воно поки що десь на сторінки лондонського Economist не попало. Тобто ця історія ще за межі України не вийшла, так? Наскільки я знаю, ні. Ну, будемо сподіватися, що їй вдасться вирішити всередині країни. Пане Романе, я дуже дякую вам за розмову. Ось така у нас вийшла розмова із паном Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом України. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, якщо ви маєте якісь зауваження чи питання, пишіть їх у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.